доброго вечора всім. Ну і зазвичай, як це притаманно дівчаткам, спочатку трішки любовної лірики. Скоріше, любовної тематики. Послухай. Забирай свої речі і йди. Йди туди, де тебе ніхто не чекає. Можеш бігти, тікати у глибінь пітьми, розгубивши останнє, що маєш. Забирай усі речі, пакуй валізи, набивай сумки сорочками, що ми купували. Клади зубну щітку і те покривало, що ти приніс на якесь із свят. Забирай усе і сам забирайся. Іди у темінь пітьми, під покровом ночі ховайся. Я тебе не спинятиму. В цьому сенсу не бачу. Забирайся. А я потім лише поплачу, розбудивши ніч своїми тяжкими схлипами у твоє покривало, яке ти так і не спакував. А я лише трішки поплачу. Трішки ночей омию сльозами, трішки речей викину, що пов'язані з нами. І коли минає багато років, коли в житті зроблено стільки невірних кроків, чомусь саме тоді починаєш усвідомлювати, що пішов не тим шляхом. Що тоді, коли ти пакував свої валізи, і вона, жінка з посмішкою Мони Лізи, гірко кривила уста від страху, залишившись одна, саме тоді ваша стежка була однією дорогою, доки ти не наповнив її тривогою, доки ти не звернув зі свого шляху, доки ти не залишив її саму. І тепер ти її все частіше згадуєш, все частіше клянеш себе, що пішов, а її, що відпустила. А потім, перестрівши на вулиці, бачиш, вона щаслива. Вона усміхається і запрошує у вашу колишню квартиру начебто випити чашечку чаю, поговорити про те, чого вже немає. Ти заходиш у квартиру, доки вона клопочеться на кухні. Вона пропонує сісти і подає гарячу чашку, застерігаючи, щоб не обпікся. Ти обережно простягаєш руку, торкаєшся її долоні, в очах потемніло, підніють скроні. Ти сідаєш і відчуваєш щось таке в цій кімнаті знайоме. Покривало, що ти купив на якесь із свят, а потім забув у валізу запхати. Воно лежало у неї на ліжку, уже старе і пошарпане, у неї серед нових ковд і нових подушок. І ти розумієш, що єдиний, хто винен, це покривало. І все було б інакше, якби воно тут не лежало.